Буває ж так. Живеш собі, живеш, аби не гірше, з усміхом гукаєш. Щось за основу у житті береш, а як погано жити, ще не знаєш. І от війна, біда з усіх кінців, вона змітає все, куди не глянеш. Вбиває діток, не лише бійців, і з болем в грудях ти тоді зітхаєш і думаєш, як добре нам жилось, був мир і спокій, як ми всі сміялись, усім прекрасно мріялось, моглось, за творчість і науку всі ми брались. Ми про війну читали у книжках, але це якось нас не стосувалось. Та вмить відчули ми смертельний жах, війна до нас у хату увірвалась. Вбиває всіх і нищить все підряд, руйнує, що роками наживалось. Рашистський розривається снаряд, чиєсь життя миттєво обірвалось. І страх в дітей, що вам не передать, а сліз нема. Лиш біль пекучий в грудях, вбивають всіх рашисти і громлять. А потім їздять танками по людях. Тут горе розрослося вглиб і вшир, і в кожнім серці обірвалось болем. Ми всі стояли, стоїмо за мир, щоб жайворонок нам співав над полем.